Питання про повернення на посаду виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун розглянув у понеділок окружний адміністративний суд Києва. 5 лютого цей же суд за позовом народного депутата України заборонив Супрун виконувати обов'язки міністра. На підтримку очільниці МОЗ біля суду зібралися кілька сотень українців. Вони тримали у руках банери з відповідними написами. До зали суду підтримати Уляну Супрун прийшов міністр юстиції Павло Петренко. Під будівлею також зібралися і противники очільниці МОЗ та медичної реформи. Засідання тривало близько 3 годин. Станом на 19 за Києвом рішення суд не ухвалив.